рослина плодоносить щорічно. Плоди тримаються на дереві як мінімум 2 місяці, а то й довше, не осипаються і прив'ялюються, навіть прив'ялюються на рослині, вони такі ж самі смачні, як і свіжі. Живуть рослини дуже довго, і 50 років, 80 при належному догляді. То треба, як і у інших рослин, треба формувати, видаляти ті гілки, які відплодоносили, які відсохли, і проріджувати. Бо рослина світлолюбна і добре росте на освітлених місцях. Ну, а звичайно, при великому навантаженні урожаєм потребує зволоження або поливу, якщо є така можливість. Якщо немає, значить тоді вирощується без поливу. Починає плодоносити рослина, якщо з насінини, то сіянець починає плодоносити на 3-4 рік, а вегетативно розмножене набагато раніше, як і у всіх інших плодових рослин. З невеликого куща 3-5-річного може становити 1,5-2 кілограми, а от з такого, як ви бачите, великого 20-30-річного можна збирати до 10-12, а то й більше кілограм. Достигання наступає вже через місяць, і в кінці червня, у першій декаді липня, плоди вже готові. І тому на присадибній ділянці чи на дачній ділянці для дітей це надзвичайно велике таке, такі смаколики. Плід зветься кістянка, тобто, як у кісточкових, плід із кісточкою всередині. Маса одного плоду, як правило, грам-півтора грами, це вже великі плоди, як ви бачите, вони досить цікаві і красиві. Вони одночасно достигають, і можна їх збирати одноразово з куща. Сіянець. То його можна сформувати, він формується спочатку невеличким деревцем таким, а потім, звичайно, розростається як кущ, тобто дає додаткові пагони. Так от так само, як у смородини або в порічок, треба формувати кущ із небагатьох гілок. Це максимально у 3-5-10-річному віці це може бути 7-10 гілок. У старшому віці вони можуть бути більше, це вже скелетні гілки. Але обов'язково треба кущ проріджувати через те, що він загущається і погано освітлюється. А рослина, та будь-яка рослина, полюбляє, щоб всередині крони для одночасного достигання, щоб було добре освітлення. І тоді рослина, по-перше, одночасно плоди достигають, а по-друге, всередині завжди зав'язуються плоди. Через те, що якщо не вирізати, не проріджувати, то всередині будуть вегетативний приріст, а плоди можуть не зав'язуватися. Звичайний догляд полягає, як і у інших рослин, у спекотну погоду полив обов'язково і, знову повторю, обов'язкове мульчування. Весною, якщо ви побачили, що засохли гілки або підмерзли, ні в якому разі не треба їх тримати на рослині, бо рослина використовує поживні речовини на відновлення цих частин. Значить, треба обов'язково зрізати, вирізати сухе або підмерзле, і рослина добре регенерує. Я вважаю, що на будь-якому подвір'ї, на садибі, у фермерських господарствах це дуже перспективна рослина.